Приватний підприємець Дмитро Ржевський має власний магазин, де продає фарбу. Під час карантину його діяльність була заборонена. Чоловік розповідає, через мережу інтернет товар не продавав. Ми не намагалися продати через інтернет, тому що ми знаходимося підприємці першої, другої групи тут в основному. І якщо карантин, то наша діяльність була призупинена. Ми виконували розпорядження Кабінету міністрів. Якщо б ми проводили торгівельну діяльність, навіть через інтернет, все одно треба виписувати якісь офіційні накладні, і це б впоследстві могло б потягнути штраф. Під час карантину зазнали великих збитків, каже Дмитро Ржевський. Моя діяльність була призупинена цих два з лишнім місяці. За що жив? Ну, за збереження, які в нас не так багато. Дуже важко, тому ми дуже раді, що ринок відкрився. Це дозволить нам працювати і утримати свої сім'ї. Дмитро розповідає, на ринку немає великого скупчення людей. Чоловік пов'язує це із відсутністю транспортного сполучення. Основна маса покупців у нього з районів. Яких карантинних вимог дотримується у своєму магазині – далі. Два рази в день проводимо дезінфекцію миючими засобами поверхні, де, можливо, люди касаються. Також є на вході антисептики для людей. Хмельничанин Микола Слободянюк каже, вимушений йти на ринок. Усі засоби індивідуального захисту має, тому вважає, що це безпечно. Давно треба було відкрити. У мене кран поламався, і я вже місяців не можу закритися. Заступник директора ринку із продажу непродовольчих товарів Валерій Гунько розповів, як дезінфікують територію ринку. Кожен день дівчата прибирають, роблять вологе прибирання, і після цього ми своїми силами, дезінфектором, хімічним розчином наноситься це все на асфальт, на ручки. На території ринку знаходиться понад 300 торговельних точок. Проте з моменту відкриття не всі вийшли на роботу. Проблема в тому, що транспорту немає, добиратись тяжко. Є люди, які працюють, живуть в районі, працюють тут в нас. Їздять і добираються, хто як може. Є вікова категорія, більше 60 років, стараємося не допускати. Перед кожним кіоском є розмітка, за її межі не можна виставляти товар та пускати покупців, каже Валерій Гунько. Дотримання карантинних вимог контролює адміністрація ринку. Кожен ФОП підприємець попереджений в тому, що він несе індивідуальну відповідальність за недотримання санітарних норм. І в разі недотримання санітарних норм ми просто спочатку ласково попереджаємо, потім другий раз ми составляємо акт і вплоть до позбавлення торгового місця. Контроль над дотриманням санітарних вимог покладається на обласне управління Держпродспоживслужби, розповідає його начальник Василь Грушко. Якщо виявляються і серйозні порушення, це 17 тисяч штрафу і 34 тисячі штрафу. В кінці дня пишеться такий довідка така про роботу ринку за день. От, якщо він працює, йому дається дозвіл на другий день працювати. Якщо порушення, дається пропозиція про припинення. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.